Якщо говорити про звичайні ГРВІ, то в Одесі захворюваність на грип та застуду значно нижче за епідпоріг. Окрім цього, в Одеському обласному центрі контролю і профілактики хвороб зазначають, що захворюваність відповідає сезонному рівню для цієї пори року. Також скоротилась захворюваність на гострі кишкові інфекції. Протягом минулого тижня вона зменшилася майже на чверть. А от вірусні гепатити та повітряно-крапельні інфекції реєструвалися поодинокими випадками. Барабойське водосховище повернулось у держвласність. Це йдеться про водойму загальною площею 352 гектара, вартість якої становить 9 мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Крім цього, там зазначили, що апеляційний суд визнав недійсним договір оренди водойми, тому що він не відповідає законодавчим актам. Зокрема, його уклали у 2011 році, але на той момент передавати водосховище у приватну власність було заборонено. Ба більше, ані природоохоронний, ані водогосподарські органи також цей договір не погоджували.